Зазвичай в руках мікрофон, поруч оператор з камерою. В такій команді Олександр Курта, телевізійник Суспільного, щодня в погоні за свіжими новинами. Нині ж його атрибут праці – м'яч, а ціль – футбольні ворота. Це завжди щось цікаве, намагаюся не пропускати такі турніри. Один раз тільки пропустив за допомогою такого от активного способу життя, за допомогою такого активного відпочинку, власне, футболом. Це гра мільйонів все-таки, номер один у світі спорту. Звичайно, найкращий, напевно, спосіб, аби об'єднати все-таки всіх журналістів. Ми бачимо велику кількість учасників з року в рік. Не знаю, чи вона зростає, чи позитивна динаміка, але все-таки завжди є багато команд, завжди є з ким змагатися. Суперники Саші, колеги по цеху – журналісти. Всі вони зібралися, аби перемогти в футбольному турнірі. Олександр з 21-го каналу розраховує весь село провести час. Власне, налаштовані більше ради задоволення пограти, ніж на перемогу. Приємно побачити своїх колег тут на полі. Будемо сподіватися, що склади команд будуть чесні, що не будуть задіяні професійні футболісти, а що дійсно відбудеться гра між журналістською братією. Футбольний матч серед журналістів організували профспілки ще у 2002 році. В черговому поєдинку на полі зустрілось 6 команд. Всі налаштовані бадьоро хочуть ось цей позолочений кубок. Ідея, яку тоді ми підтримали, це була ідея спортивного журналіста Василя Гаджеї, обком профспілки працівників культури підтримав, що ця ідея прижилася і ми традиційно напередодні збираємося. Одне тільки я дуже шкодую, що ось цей кубок ще не вдалося ніколи 3 рази поспіль виграти жодній команді. Я хочу побажати, щоб сьогодні обов'язково виграв сильніший. Гра стартувала. Першими в поєдинку зустрілися журналісти команди «Лобда» та «Хунгарія». За грою спостерігали не тільки суворі судді, а й чарівні вболівальниці. Чесно, я, по-моєму, третій раз на футболі, так що чисто поболювати за своїх. Напружена гра закінчилась поразкою для збірної угорських журналістів. Їх суперники вмудрилися завершити поєдинок з рахунком 9-0. Цікава гра тривала протягом кількох годин. Третє місце розіграли між собою журналісти 21-го та Берегівської збірної. Друге зайняла команда «Спорт Тайм». Ну а переможцями журналістського турніру вже другий рік поспіль стали футболісти з команди «Лобда».